Саме ця фотографія каже, що перша частина – це була частина, куди потрапила ракета. Вона відразу потрапила в кабіну пілота через нижню частину. Ми вважаємо це вже як доведений факт. От. І тому ті перемовини, які б мали вести наші командири літака, льотчики, вони припинилися відразу. Вони, на жаль, зразу стали мертві після першого удару. Це отвори від виходу взривних елементів. Саме це. So these small holes here, those would have been caused by the anti-aircraft missile? Да, це витвори проти, частина протиповітряної ракети. Так. Це частина тих фотографій, які... Це в такому вигляді виглядало, коли почали там працювати наші експерти. Бачите сліди, на превеликий жаль, бульдозерів, бачите, як вони там... Do you think this is the missile? Це частина тої ракети. Ми так вважаємо. От. So you gathered this evidence before the Iranians made their U-turn and admitted it was their fault? Звичайно. Так. So that's probably... Як тільки іранці допустили нас до елементів, наші фахівці вже нам кожного часу інформували про те, що там відбувається. Через дуже короткий проміжок часу, поєднавши всі інформаційні потоки, ми зрозуміли, що відбулося. Ми не могли це зробити відразу публічно, нам треба було ще, скажімо так, от, там працювати. Іран – це дуже складна країна, ви знаєте. І ми дуже хвилювалися, щоб вони не відправили наших фахівців в зворотній бік. So you think Iran changed its position on the basis of the evidence that your investigators were gathering? Я думаю, що Іран зрозумів, що відпиратися вже немає куди, і всі фото, відео, які нам були необхідні, ми мали вже, всі вже мали тут в Україні. І щоб, якщо б вони нам заважали, нам цього було вже більш-менш достатньо для того, щоб ми міжнародні спільноти показали, що там дійсно відбулося.